Премудрість, прості вислухаймо святого Євангелія від Йоанна, святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, сказав Господь. Амінь, амінь, глаголю вам, хто слухає слова мого і вірує того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не прийде, а перейде від смерти до життя. Сказав Господь, немає ми більшої любові від тої, як життя своє віддати за друзів своїх. Сказав Господь, амінь, амінь, глаголю вам, що гряде час і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як отець має життя в собі, так і сину віддав життя мати в собі, і дав йому власть суд чинити, бо він є син чоловічий. Не дивуйтесь тому, що гряде час, в якому всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що добро творили у воскресіння життя, а ті, що зло творили у воскресіння суду. Не можу я від себе творити нічого, я чую і суджу, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, який послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі. Руслан, Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, душі рабів своїх, героїв Майдана, що від нас приставилися в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіко любець. Амінь. У блаженому спенею вічний спокій подай, Христе Боже наш, героям невинно убієнних за волю України, сотворивши вічною пам'ять. Вічною пам'ять. Вічною пам'ять.
оці три трумни – це Роман, Богдан і Микола. Але є ще інші, яких сьогодні організовуємо відвести, щоб їхня рідна земля, за яку вони віддали найцінніше, прийняла і гордилася своїми героями. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Слава Україні!